І так, як відрізнити Т-64 від Т-72, від Т-80 та від Т-90? У цьому відео я вам розкажу про головні візуальні та не тільки відмінності між цими машинами. Хоча відео першочергово орієнтовано на тих людей, які дійсно не можуть розрізнити ці машини, можливо, експертам також буде цікаво, то вони дізнаються з цього відео щось нове. Розбирати машини я буду в наступній послідовності: Т-64, Т-72, Т-80 та Т-90. І першим йде Т-64. Однією з головних особливостей, завдяки якій ви можете відрізняти ці машини, є опорні катки. У Т-64 вони найменші і не мають резинового бандажу. Також триплекс мехвода в нього одинарний. А прожектор розташовується ліворуч від гармати, але насправді це не дуже гарний орієнтир, і потім я розкажу чому. Також у Т-64 є модифікація Т-64БВ. Він відрізняється тим, що на нього був встановлений динамічний захист контакт-1. Якщо ви придивитесь, то помітите, що верхній ряд динамічного захисту на башті розташовується у два ряди. Ця особливість притаманна тільки Т-64БВ, тому можете це запам'ятати. Але говорячи про сучасні українські модернізації Т-64, потрібно дещо сказати. Справа в тому, що на Т-64 Бола, Т-64 БМ2 та Т-64 БВ 2017 року немає прожектора. До того ж, візуально Бола та БМ2 відрізняються тим, що на них був встановлений динамічний захист ніж. Динамічний захист ніж також має свій специфічний вигляд, і по ньому ви можете розуміти, який саме Т-64 зараз перед вами. Та навіть якщо перед вами буде Т-64, який, хоча і є дуже специфічний по зовнішньому вигляду, ви все одно зможете зрозуміти, що це саме Т-64. Знову ж таки, дивіться на опорні катки та кількість триплексів у механіка водія. Якщо триплекс один, а катки маленькі, то це Т-64. Відрізнити Т-64 з корми можна, подивившись на вихлопну трубу. Вона розташовується позаду, є досить довгою, але не дуже широка. Також через те, що він має двохтактний дизельний двигун, його звук досить специфічний, можете зараз послухати. Також характерною відмінністю Т-64 є його гусниці, вони двохпальцеві. Переходимо до Т-72. Також в першу чергу дивимося на катки. Вони в нього найбільші, вони мають резиновий бандаж, а також таку характерну квіточку. Триплекс механіка водія у всіх Т-72 також тільки один. А ось гусниці, до речі, можуть бути як однопальцеві, так і двохпальцеві. Усе залежить від конкретної модифікації Т-72. Якщо модифікація стара, то там будуть однопальцеві гусниці. Якщо більш нова, як той же Т-72Б3, то двопальцеві. Т-72 також є модифікація, яка має динамічний захист контакт-1. Вона називається Т-72АВ, і якщо ви придивитесь, то побачите, що на башті зверху лише один ряд динамічного захисту. А таке специфічне розташування контакту-1 характерно для Т-72Б зразка 85-го року. А так виглядає розташування динамічного захисту контакт-5 на башті Т-72Б зразка 89-го року. А вихлопна труба у Т-72 розташовується зліва. А через те, що у Т-72 встановили звичайний 4-тактний дизель, звук нього абсолютно інший і суттєво відрізняється від Т-64. Наступним буде Т-80. У цьому випадку має сенс в першу чергу дивитися не на катки, а на триплекс механіка водія. Тому що саме у Т-80 триплекс механіка водія потрійний. Катки у Т-80 свої та мають середній розмір і є чимось проміжним між катками Т-64 та Т-72. Прожектор у Т-80, як правило, розташовується з правої сторони, але є виключення, це рання версія Т-80, оскільки там він розташовується зліва. Але, наприклад, на тому ж Т-80БВ ніякого прожектора немає взагалі, зате є динамічний захист стрілік, який має дуже специфічний зовнішній вигляд, і вам варто запам'ятати, як саме виглядає Т-80БВ. Так само, як і у попередніх танків, у Т-80 є версія, яка оснащена динамічним захистом контакт-1. І як ви бачите, верхній ряд динамічного захисту розташовується на башті в один ряд. Також у Т-80 є резинові екрани, які розташовуються на нижній частині корпусу. Але саме ця особливість інколи може бути відсутня. А так виглядає розташування динамічного захисту контакт-5 на версії Т-80У. Гусниці у Т-80 двопальцеві. Вихлопна труба у Т-80 розташовується позаду і є дещо коротшою, але товстішою за ту, що стоїть на Т-64. Також через те, що на Т-80 встановлено газотурбінний двигун, він має дуже специфічний звук роботи.
Але майте на увазі, що є версія Т-80 під назвою Т-80УД, в якій встановлений такий самий двохтактний дизельний двигун, як і на Т-64. Насправді не такий самий, оскільки на Т-80УД 6 ТД, а на Т-64 5 ТД. Хоча є Т-64 БМ-2, на якому стоїть 6 ТД, коротше, не хочу вас плутати. Загалом на більшості Т-80 стоїть саме газотурбінний двигун, і він має саме такий звук роботи. Ну і нарешті Т-90. У плані корпусу він майже абсолютно ідентичний Т-72. Такі самі обрезинені великі катки та один триплекс механіка водія. У більшості випадків Т-90 ви можете впізнати за характерним комплексом оптико-електронної протидії штор. Але сам Т-90, а точніше Т-90А, має абсолютно іншу башту, на відміну від того ж Т-72. Знаючи це, можна ідентифікувати Т-90, навіть якщо на ньому не буде штори. Також заводу на Т-90 не встановлюється динамічний захист контакт 1. Замість нього тут встановлений динамічний захист контакт 5. Якщо ж мова йде про Т-90М, то тут встановлено динамічний захист Relict. Але оскільки вигляд Т-90М досить специфічний, я думаю, його важко сплутати з якимось іншим танком. Вихлопна труба у Т-90 так само, як і на Т-72, розташовується зліва. І через те, що двигун майже той самий чотирьохтактний дизель, звук роботи дуже схожий на Т-72. Також гусениця у Т-90 двохпальцева. Також є ще одна особливість, яка притаманна тільки Т-72 та Т-90. А саме люк для викидування стріляних піддонів, які розташовуються позаду башти. Якщо на відео танк веде вогонь, то саме ця особливість дозволяє досить швидко зрозуміти, яка саме модель перед вами. Оскільки у випадку з Т-72 та Т-90 після пострілу з башти буде вилітати стріляний піддон порохового картуза. Сподіваюсь, це відео було корисним та допомогло вам зрозуміти, як розрізняти ці машини. На цьому все, бережіть себе та Україну. Переходь до Телеграму та голосуй за тему для відео. Також підписуйся на Ютуб, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорді ти зможеш отримати звання.